У військовій їдальні поблизу передової панує своя атмосфера. Кухарі 108-ї бригади ТРО поспішають приготувати обід, адже за годину сюди завітає близько 200 захисників та захисниць. Керує процесом шеф-кухарка Валентина. 50 літрів борщу у нас, десь плюс-мінус 170 котлет, поштучно. І якщо там брати гарнір, там, допустимо, кашу або макарони, то це десь там 7 кілограм. Кулінарна справа не з легких, каже Роман. Аби нагодувати кожного, кухарі прокидаються о 4-й ранку, а їхня зміна триває 15 годин. Меню у нас пропрацьоване дуже гарно. Перші страви різноманітні – борщ, борщі, супи, гарніри також, і макарони, крупи, і пюре робимо, там, жаркою, картошку тушимо. Салати, так, сезонні овочі, фрукти сезонні, це все, от грибочки мариновані. Валентина і Роман діляться, намагаються балувати військових різноманітністю страв. Запевняють, ситий військовий непереможний. Можемо там пожарити пиріжків, або щось там солоденько, або блинчики, або сирнички. Ну, нам привозять молочні продукти, і ми вже там від себе щось можемо там приготувати ще додатково. Привозять нам куряче філе, і ми з нього робимо там і відбивні, і да, так, і стейки, якщо і м'ясо по-французьки, і по-шотландськи, в общем, різні. Не залишаються голодними і ті бійці, які воюють у безпосередній близькості до окупанта. Кожного дня ми відправляємо в ТВН-ках гаряче, це перше, друге, третє, гарнірчик, салат, хліб. Ну, все, що їм наразі потрібно для обіду, на сніданок і на вечері. Машина вирушає 3 рази в день. О пів на другу кухарі зустрічають військових. Хлопці, починається обід, підходимо. Їжа добра, асортимент великий. І завжди беру по пів порції, бо все не з'їдає. Все як вдома? Все подобається? Ну, вдома так на свята готує. А тут у вас так щоденно? Щоденно, так. В навчальному центрі це було небо та земля, як кажуть. Тому що там було це порційне, там один шматочок сира або один шматочок ковбаси і все. Тут можна і вдома підійти взяти, і тобто дуже смачно. Подобається тоді, коли хлопці кажуть велике дякую, що пообідали або поснідали, або повечеряли, так як вдома. Що вони задоволені, так як ми готуємо, їм подобається. Оце найбільше, мабуть, подобається. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.